Привіт, друзі! Мене звати Роман, я військовослужбовець Збройних сил України. І я сьогодні із Валерією. Валерія представляє наших друзів Київ Defenders. Ми сьогодні дякуємо Київ Defenders за допомогу в забезпеченні нашого підрозділу от таким чудовим авто. Бачите, були у нас бойові гуси, бойові комарі, тепер на нашій стороні ще також бойові кенгуру. Дякуємо також всім, хто долучився. Київ Defenders ніколи би не вдалося зробити те, що вони зробили, без вас, без вашої допомоги. Всі, хто брали участь в київському квіз, всі, хто донатили, всі, хто переживали за цей проект, всім величезне дякую. Друзі, від команди Київ Defenders хочу висловити вдячність тим, хто прийшов на наш благодійний квіз, тим, хто ходить на нього регулярно, тим, хто просто донатить кошти. Хочемо зазначити, що на наших івентах ми збираємо значну кількість грошей, і саме завдяки цьому ми з вами маємо змогу допомагати нашим військовим. Тому разом до перемоги, слава Україні! Ви просто супер, дякуємо! Дякуємо!